Перш за все, хотів би разом з вами, брати і сестри, сказати слава нашому Богу за те, що Він допоміг нам цей буденний день так спокійний у обстановці, в повному мирі і благополуччі прийти в дом молитви. Для того, щоб совершити молитву перед початком нашого богослужіння, я хотів би прочитати 2 місця Слова Божого і декілька слів поділитись з цих місць. Перше місце, яке записане, 55 глава Ісаїї, 6 стишок. «Іщіть Господа, коли можна знайти Його, призивайте Його, коли Він близько». І друге місце – це книга пророка Софонії, 2 глава і 3 стих, 1 стишок. «Взищіть Господа, всі смиренные землі, исполняющие закони Його, взищіть правду, взищіть смиренно-мудріє, може бути, ви укроїтесь в день гнева Господнього». Я би хотів, щоб на початку цього служіння ми звернули увагу на це перше місце, яке я прочитав. Біблія каже, що «взищіть Господа, коли можна знайти Його, і призивайте Його, коли Він близько». Я розумію, що з Божої сторони в цьому стежку виконане все. Господь тут знаходиться, тут на цьому місці, і це «да» і «амінь». І Він також є близько до нас для того, щоб ми могли взивати до Нього і призивати ім'я Його. Перш за все, в цій першій молитві я хотів би, щоб ми залишили всі наші переживання, всі наші думки, а подякували Бога, перш за все, подякували Бога за цей день, за милість Його, за те, що Він допоміг прийти в дом Господній, що Він допоміг нам бути в служінні разом нам і нашим дітям. А також просити Бога, щоб Він допоміг нам відкрити на слух до Слова Божого. Тому що Біблія каже, коли ти йдеш в дом Господній, будь більше готовий до слухання, аніж до жертвоприношення. Тобто Бог зауважує нашу увагу на цьому, що ми були відкриті до Слова Божого. Коротенько хотів би привести навіть такий приклад, що і буває деколи, що ми в одному служінні знаходимося всі разом, і для одного якась проповідь, яка торкнеться його, і він виходить і радіє, каже, я сьогодні пережив, це Бог до мене говорив. А інший каже, так, я пам'ятаю, про що говорив, але це була проповідь. До цього я чого кажу, того, що є висновки такі, навіть для середі молодіжі, я чув, навіть не з нашої церкви, з нашої, що кажуть, було борін, було скучно на собранні. Я хотів би кожного закликати, щоб кожен мав страх Господній і не вживав таких слів, що було скучно. Тому що, коли ми так розсуждаємо, коли ми думаємо, було б добре нам звернути увагу на себе, чи ми з самого ранку, чи ми в предыдущі дні просили Бога благословіння на служіння, які перед нами на неділі, чи ми просили благословіння, і щоб Він відкрив нас слух до того, щоб слухати те, що сьогодні буде говоритись. І тому я закликаю всіх в ці перші молитви просити, подякувати Богу за те, що Він допоміг нам прийти на це місце, і просити, щоб Він поміг нам відкрити на слух. Тіло ми можемо бути присутні тут, але щоб наш був слух відкритий, і коли наш буде слух відкритий до Слова Божого, воно буде западати в наші серця, проростати і приносити свою роботу. Хай поможе нам в цьому Господь, і хай благословить всіх, хто сьогодні буде учасником цьому служінні, чи то співом, чи проповіддю, щоб Бог благословив також дітей наших, які на заняттях в підростковій школі, також деяка частина молоді, яка готується до хрещення, вони мають свої заняття, щоб Бог благословив ці всі служіння, ці всі, все, що буде приходити, і щоб в цьому всьому був прославлений наш Бог. Встанемо до молитви. Вічний і праведний Господь, ми славимо, величимо Тебе, Господь наш Бог, ми славимо, величимо Тебе, Господь наш Бог, Боже, слава Тобі, Господь, слава Тобі, Бог наш Господь, слава Тобі, Господь, величаємо ім'я Твоє і превозносимо Тебе, Ти достойний, Слава Тобі, Господи.
Господь, ми славим і величим Твоє ім'я, Господь, і в цій першій молитві, Боже, ми схиляємося перед Тобою, ми хочемо шукати Твого лиця, Господь. Ми дякуємо, що Ти допоміг, Господь, нам і дітям нашим прийти в цей дом молитви, Господь. Ти благословляєш нас усім цими земними благами, Господь. Але ми сьогодні, Господь, нуждаємося пережити це єднання, спільність з Тобою тут, на цьому місці, Боже. Боже, я знаю, що Ти, Твоя присутність є тут на місці, і це нема сумніву, Боже. Поможи кожному із нас, Господь Ісус, відкрити свої духовні слух, Господь, настроїти себе, Господь, на це слово Боже, яке буде сьогодні лунати чи спів, Господь. Поможи нам в цьому, поможи дітям нашим, Господь, щоб ніхто з цього місця не вийшов такий, як прийшов, Господь. Тому що Писання каже, що слово Твоє, воно не вертається намарно, воно производить свою роботу, як сніг і дощ, Господь. Але дай нам, поможи нам приготовити свою почву сердечну, Боже, щоб це слово сіялося, Господь, і приносило плід, щоб воно проростало, Господь, в дітях наших, в їхніх серцях, Господь. Боже, моє серце, Господь, коли я почув, що казали скучно на собранні чи борін, Господь, моє серце встривожилось, Господь, я прошу, щоб нікому, Господь, не нам і не дітям нашим, Господь, ніколи не було, Господь, скучно чи ще щось в присутності Твоїй. Боже, а якщо і є такі люди чи такі душі, Господь, наш Бог, допоможи, щоб провірили своє життя, своє, Господь, стан, Господь, щоб переживали єдність і єднання з Тобою, Господь, каснись, Господь, нас і дітей наших, Господь, і всіх, хто сьогодні не міг бути присутній тут, на цьому місці, по причині якоїсь хвороби чи іншій ситуації, Боже, посіти Духом Святим, Господь, наш і Бог, наша молодь також знаходиться в дорозі, в Мексиці, Господь, благослови їх там, Господь, дай, щоб все, що вони там роблять, щоб робили в страсі і в трепеті перед іменем Твоїм, Господь, щоб все, що вони там, Господь, будуть говорити, свідкувати, щоб воно принесло плід. Боже, благослови і наше служіння, дитяче тут, в нашій церкві, благослови, які пішли на заняття, Господь Ісус, молоді до хрещення, Господь, хай во всьому славиться і величиться Твоє ім'я, як Бога Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Thank you.
псалом, славлю Агнца за меня, страдал на Голгофе он. І що я хотів замітити, що славлю Агнца за меня. Кожен з нас співає, да? Якщо б я встав і говорив, все я, тільки за мене. Як би воно звучало? Дуже цікаво, да? Не я один тут є. Але за мене, ми кожен співаємо індивідуально, і дуже добре, якщо ми всі співаємо. Це, ну, ми разом сооружаємо жертвенник Богу. І я хочу прочитати перше місце з Писання Откровення, другий розділ, спочатку. Ангелу Ефесской церкви напиши, так говорит держащий семь звезд в деснице своей, ходящий посреди семи золотых светильников, знаю твои дела твои, и труд твой, и терпение твое, и то, что ты не можешь сносить развратных, и испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Ты много переносил, и имеешь терпение, и для имени моего трудился, и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты не спал. И покайся, и твори прежние дела, и если не так, скоро приду к тебе, и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. И дивимось, там послание є и іншим церквам, и названі інші недостатки. И мы розуміємо, що ангелу це написано служителю церкви. Напиши так, так, так. Але що є служитель? Без церкви. Може, є такі служителі, які без церкви, а в загальному це є служителя, в яких є церква. І для них написано це слово. І написано, стільки зроблено багато діл. Знаю твої діла і твій труд. І стільки ти для імені мого потрудився і не знімагав. Але маю проти тебе, що ти залишив. Ти відійшов, можна сказати, ти оставив першу любов. Ти все робив, ти все робиш, але ти чуть-чуть призабув за любов, без якої ми ніхто не побачимо Бога. Любов має бути. І Євреям, друга глава, спочатку. Посему ми повинні бути особливо внимательні к слышаному, щоб не відпасти. Ми повинні дуже бути уважні, коли ми слухаємо Слово Боже, яке говориться для нас. Так як ми співали, славлю Агнця, він за мене постраждав, він за мене віддав життя. І що я хочу сказати? Що написано послання семи церквям, але кожен із нас читає і шукаємо, що сказано для мене персонально. Що мені, що воно відноситься до мене лично. І 12 глава Євреям, 15 віршик. Наблюдайте, щоб хто не лишився благодаті Божої, щоб який горький корінь возникнув, не причинив вреда, і щоб їм не осквернились многие. Написано, наблюдайте, щоб не лишився, хто не лишився благодаті Божої, щоб горький корінь, як там написано, що за Ісава, який продав своє первородство. Але іменно це, що я хочу зауважити, що кожен з нас, ми не можемо за другого наблюдати, ми не можемо, так як там ангелу такої-то церкви напиши, ми можемо відносити, може то тій церкві таке треба, може то другій церкві, може то комусь із нашим, ми адрес зразу посилаємо, якщо Слово Боже читаємо, або хтось цитує, хтось читає, і ми можемо його відсилати комусь іншому. Але давайте це Слово Боже брати собі, якщо дивимось, чи ми трудимося для Бога, якщо ми все робимо для Бога, може ми, я недавно з одною людиною говорив, і каже, от чоловік трудився для Бога,
а все-таки діла його, по ділам може не спастись. І потім Бог скаже, прийде цей чоловік і скаже, Боже, не твоїм лі іменем і те робив. А Христос скаже, відійдіть від мене ті, яких я не знаю. Брати і сестри, Слово Боже говориться до нас всіх. Персонально кожному треба взяти це до уваги, щоб наблюдати за собою, щоб який горкий корінь не произвів поганого в нашому серці. І щоб наблюдати, щоб не пропустити нічого корисного, яке говориться в нас тут на зібранні. І кожне, якщо ми наблюдаємо оці недавно ці дні, хто-то з братів говорив, похоже щось, що наблюдати за собою. І тут є в Откровенні написано, що побіждаючому дам і те. По-моєму, брат Саша говорив недавно цю проповідь. І ми давайте будемо дуже уважні, щоб брати це слово собі. Якщо я перемагаю, якщо я беру це слово собі, якщо я вертаюся і знову провіряю, чи в мене є та любов, яка була спочатку, чи в мене є та сила, яка була спочатку, чи я поступаю правильно. І написано в Слові Божому, і якщо би ці три мужа, Ной, Даніїл і Іов, то своєю праведністю, чи змогли би вони спасти когось? Вони могли би спасти тільки свої душі. Ми бачимо, що Ной, коли збудував ковчег, що він зробив? Він закликав людей. І він показує, він написано в Слові Божому, проповідник правди був. Він своєю роботою, те, що він строїв 100 років цей ковчег, він показував своє, як сказати, наполегливість і свою віру, і він цьому не ослабів. І ці люди вокруг ходили і сміялися, і бачивши, що він приготував, можна було ще деяким людям війти в ковчег. Не війшли, тільки 8 людей війшло в ковчег. І получили спасіння, а остальні не получили. Значить, Ной не зміг спасти весь світ. Вже від нього, від його потомків прозвів Бог весь род людський. І дивимося так само Даніїл. Даніїл всі поклонялися. Десь там Сідрах, Місах і Авдінаго сховалися в вірі своїй, а Даніїл відкривав вікна і молився. Чи він зміг спасти цих людей своєю вірою? Ні, він сам себе. Коли вже вони побачили чудо Божі, тоді народ смирився. Як побачили Сідраха, Місаха і Авдінаго, як побачили, що Даніїл не був з'їджений львами, то повірили в Бога. Але самі по собі вони не вірили. І так само Іов, дивимося, жінка, яка сама близька людина була з ним, каже до Іова, похули Бога і умри при всіх страданнях. І він не відрікся. Він це слово сохранив для себе, для своєї душі. Давайте кожен з нас провіряти самих себе. І Откровення, 2 глава, 23 віршик, друге полустіше, давайте прочитаємо. «Я єсмь іспитуючий серця і внутрішності, і воздам кожному із вас по ділам вашим». Кожному окремо, кожному індивідуально Бог буде воздавати. Давайте, брати і сестри, шукати себе, наблюдати за собою, щоб який горкий корінь не викрав або не спортив наше начало, не забрав нашу першу любов, не забрав нашу віру, щоб ми в вірі, в надії, в любві предстали перед Богом, та як ці три мужі. Все-таки Слово Боже осталося для нас не в такій мірі, як в той час, а в нас воно в повній мірі. Ми можемо наблюдати, ми можемо спостерігати за самими собою. І якщо прочитати всі ці послання, ми не зможемо комусь їх адресувати. Давайте тільки кожен вибирати для себе, або кожен стішок, як ми читаємо, і зразу беремо в свій адрес. Чи я такий? Чи я поступаю по Слову Божому? Чи я тружусь? Чи я не ізнімагаю? Чи я маю, чи я сохранив ту любов? Вертатися знову. І Откровення, 3 глава, 10 віршик. Написано, «І як ти сохранив слово терпіння моєго, то і я сохраню тебя от години искушения, которое придет на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле». Так Христос сказав, що і Христос сохранить нас, коли ми сохранимо Слово Його, коли ми будемо зберігати і виконувати Його. І давайте прочитаємо
Ефесянам 5 глава, 15 віршик. Давайте з 14. По всему сказано, встань спящий, воскресни из мертвых, и осветит тебя Христос. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но как мудрые, дорожа временем, потому что дни лукавы. И Коринфянам, 13 глава, 5 віршик. Испытывайте самих себя, верили ли вы, самих себя исследуйте, или вы не знаете самих себя, что Иисус Христос в вас, разве только вы не то, чем должны быть? И 8 віршик. Ибо мы не сильны против истины, но сильны за истину. Тоді, коли ми будемо стояти в істині, коли ми будемо подвізатися за істину, Бог дасть нам сили. Бог дасть нам віру, надію і любов, без якої ми не побачимо Бога. І ми устоїмо, і коли ми будемо провіряти самих себе, не нашого сусіда, не нашого ближнього, а тільки самих себе. Давайте кожен день і кожен раз, коли ми читаємо Слово, адресувати його собі, щоб мати його в спасіння. І щоб, коли прийде той час предстати перед Бога, щоб ми сказали, ось мій Бог, на якого ми уповали. І зараз ми будемо молитися. І давайте продовження цього служіння будемо наблюдати за кожним словом, яке адресується, яке говориться, щоб нам його брати для себе, так як поживу, так як їжу на кожен день. Хай імені Божому буде слава. Амінь. Алілуя тобі, Господь, за слово, яке ти нам даєш. Алілуя тобі, Ісус. Алілуя, що ти нас любиш, що ти благословляєш, що ти життя нам даєш, Боже. Слава тобі, Господь, за обильний стол благодаті, Господь, який ти кожен день посилаєш, Боже. На кожному служінні нам, Господи, говориться слово, і ми його, Господи, можемо брати як їжу на кожен день. Ми дякуємо тобі, наш Господь. Ми дякуємо тобі за благодать спасительну, Господь, яку являєш ти нам. Слава тобі, наш Господь, що ти прийшов на цю землю, Господи Боже. Ми дякуємо, що ти, Господи, прийшов і пострадав і воскрес для нашого оправдання, Боже. Для того, щоб ми, Господи, мали життя вічне, Боже, дай кожне слово Твоє, яке ти посилаєш, брати для себе в серце, складати його, Господи, щоб нічого не пропустити корисного, Господи, в нашому житті. Щоб нам не сказати, що ми цього не чули, чи ми цього не знали, Господь. Бо Ти нам даєш повний, Господи, обільний стол благодаті. Слава Тобі. Слава Тобі, Господь, за все, що Ти нам посилаєш, Господи. Дай нам бути вірними, Господи, серед цього світу, Господи, грішного, остатися вірними, держатися Слова Твого, Господи, Слова Твого, яке Ти оставив пророчеського, Господь. Саме верніше Слово, яке, Господи, могуще спасти душі наші, Боже. Дай нам совершенно уповати на Твою благодать, яку Ти нам являєш. Благослови.
Благослови продовження зібрання, щоб нам наблюдати, що брати говорити будуть для нас, Господь. І нам радуватися в тому, що Ти, Господи Боже, посіщаєш нас, що Ти любиш нас, що Ти говориш до нашого серця. Благослови, Господи Ісус, наповни нас повною благодаттю, любов'ю, любов'ю один до одного, любов'ю до ближнього, Господи Ісус, щоб нам при всіх трудах, при всіх наших заботах не забути за любов, яку Ти нам, Господи, обіцяв, яку Ти нам дав, щоб ми любили один одного, Господи Боже. Благослови, Господи Боже, Ти нас. Благослови наші співи, наші молитви, наші проповіді. За все хай буде Тобі слава, честь Тобі і подяка, поклоніння, наш добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Після загального співу хор виконує псалом. Спасибо, что вы не сами.
Я таку роблю об'яву для дітей 6 класу недільної школи. Чуєте, дітки 6 класу, двох груп. Вийдіть в третій зал для репетиції, просять вчителя. Діти 6 класу і двох груп. Вийдіть, будь ласка, в третій зал для репетиції. Я Божий спокій, мой.
Братья и сестры, я вместе с вами хочу сказать слава нашему Господу. Мы имеем сегодня чудесное время. И сегодня Господь благословляет нас и учит нас. И хочет сказать нам нечто важное, что нужно нам сохранить в нашей жизни для того, чтобы быть вместе с Ним. Автор послания евреям говорит, 2 глава, 1 стих. «Посему мы должны быть особенно внимательны к слышанному, чтобы не отпасть. Ибо если через ангела возвещенное слово было твердо, и всякое преступление, непослушание получало праведное воздаяние, то как мы избежим, вознеродев о толиком спасении, которое, быв сначала проповедано Господом, в нас утвердившим, утвердилось слышавшим от Него». И уже сегодня были прочитаны эти слова, посему, 4 глава, «Будем опасаться, чтобы, когда еще остается обетование войти в покой его, не оказался бы кто из нас опоздавшим, ибо и нам оно возвещено, как и тем, но не принесло им пользы слово слышанное, нерастворенное верою слышавших». Братья и сестры, сегодня как бы большое предупреждение, сегодня говорит, звучит для нас эти слова. Мы должны быть особенно внимательными к слышанному, чтобы не отпасть. И слово, которое проповедано было Господом, утвердилось, говорит, в нас. И потом это слово было передано для других людей. И тоже его слушали многие. Но вот результат не всегда одинаковый. Не принесло им пользы слово слышанное, не растворенное верою слышавших. Я сегодня хотел бы, чтобы каждый из нас был внимательный. Пока мы находимся в нашей телесной храмине, мы находимся в путешествии, на пути. Впереди у каждого из нас встреча с Господом. И как хотелось бы, чтобы в нашей жизни избежать многих ошибок или не упустить что-нибудь важное, то, что сегодня хотел бы сказать для нас Господь. Братья и сестры, сегодня я буду говорить о том, прошло время, когда мы праздновали праздник Пасхи. Но было много прочитано, но некоторые детали все-таки я хотел бы заострить наше внимание. Сегодня я прочитал, что мы должны быть особенно внимательными к слышанному. Я вспоминаю это время, когда Господь Иисус Христос, Его земное служение подходило к завершению. И Он многократно говорил Своим ученикам, наставлял их и говорил им о том, что придет время, и написано, что поражу пастыря, и рассеются овцы, и все вы соблазнитесь о мне в эту ночь. Обратите внимание, ученики слушали, и Петр начал прикословить, если все соблазнятся, только не я. Здесь написано, что подобное говорили и все ученики. А Христос сказал очень важные слова после. «По воскресенье же моем предваряю вас в Галилее». Они спешили засвидетельствовать Иисусу Христу свою любовь и преданность. И, конечно же, пропустили мимо ушей слова Его, которые Он сказал, что «Я по воскресенье моем предваряю вас в Галилее». Мне кажется, что если бы они это запомнили, наверное, не так все-таки им было бы больно, или сколько разочарований им, наверное, не пришлось бы испытать, если бы они серьезно отнеслись к Слову Божьему, Слову, которое сказал Иисус. Но они его упустили. Другое место Священного Писания я не буду читать, я просто скажу. Иисус Христос говорил всему окружающему народу, что Сыну Человеческому должно пострадать, и быть убиту, и в третий день воскреснуть. И опять это слово не умещается в их понимании или в их сознании, и они о чем-то своем все-таки заняты, их мысли, то ли о том, кто из них больше, кто больше будет в Царстве Небесном, то ли они уже представляли Царство, которое пришло на землю, и они какие-то определенные посты занимают. Но так или иначе, они были невнимательны. Но вот враги Иисуса Христа, они были очень внимательны к этому. Даже после того, когда они
с ненавистью его распяли. Даже после того, как они сделали все возможное для того, чтобы уничтожить, убрать его с дороги, чтобы никогда он им, казалось бы, не мешал, этого было им мало. Они приходят к Пилату и говорят: мы вспомнили, что этот человек говорил, что в третий день воскресну. Прикажи охранять гроб до третьего дня, иначе придут ученики и украдут его, и последний обман будет хуже первого. Какие опасения и какая внимательность даже к словам Иисуса. Оказывается, слова для жизни, которые он говорил им каждый день, не вложились в их уме. Но вот это слово хорошо запсело в их памяти. Воспрекословить, воспротивиться тому, что сказал Иисус. Сделать все по-своему. Пришло время. И по всей земле прозвучала весть, вначале в Иерусалиме. Потом дальше прозвучала весть. Иисус Христос жив. А они услышали это от стражи. Мне очень нравится, как говорит Матфей об этом событии. Ибо ангел Божий, сошедший с небес, приступил, отвалил камень от двери гроба и сидел на нем. Вид его, вид этого ангела был как молния, одежда его бела как снег, и устрашившись его стерегущие пришли в трепет и стали как мертвые. И что интересно, что ангел даже не обращает на тех, которые были противниками. Они упали, наверное, они стали как мертвые. Он обращает речь свою к женщинам и говорит им эту чудесную весть, что Иисус Христос воскрес. И предваряет учеников своих в Галилее. Так многое было сделано Иисусом Христом. Я так люблю читать эти события. В книге «Послание евреям» автор говорит там, дальше я прочитаю, это 2 глава, из 4 стиха. «При засвидетельствовании от Бога знамениями и чудесами и различными силами и раздаянием Духа Святого по Его воле. Ибо не ангелом Бог покорил будущую вселенную, о которой говорим. Напротив, некто негде засвидетельствовал, говоря, что значит Сын Человек, что ты помнишь Его, и Сын Человеческий, что ты посещаешь Его. Немного ты унизил Его пред ангелами, славою и честью венчал Его, и поставил Его над делами рук твоих, все покорил под ноги Его. Когда же покорил Ему все, то не оставил ничего непокоренным Ему. Ныне же еще не видим, чтобы все было Ему покорено. Но видим, что за претерпение смерти увенчан славою и честью Иисус, который немного был унижен перед ангелами, дабы Ему по благодати Божьей вкусить смерть за всех. Ибо надлежало, чтобы тот, для которого все и от которого все, приводящего многих сынов в славу, вождя спасения их совершил через страдания, ибо и освящающий, и освящаемые все от единого. Поэтому он не стыдится называть их братьями, говоря: возвещу имя твое, братья мои, посреди церкви воспою тебя, и еще я буду уповать на него, и еще вот я и дети, которых дал мне Бог, а как дети причастны плоти и крови, то и он также воспринял оные, дабы смертью лишить силы имеющего державу смерти, то есть дьявола, и избавить тех, которые от страха смерти через всю жизнь были подвержены рабству. Ибо не ангелу восприемлет он, но восприемлет семя Авраамова. Посему он должен был во всем уподобиться братьям, чтобы быть милостивым и верным первосвященником пред Богом для умилостивления за грехи народа. Ибо, как сам он претерпел, был искушен, то может и искушаемым помочь. Подвиги Иисуса Христа. Мы поем такой псалом: «Приходи почаще на Голгофу, здесь берет начало жизнь твоя. Здесь за мировую катастрофу жертвой стала алая струя. Кровь безгрешных ран Христа струилась. Божий Сын, страдая, умирал. На Голгофе в небо дверь открылась. Бог в любви спасение людям дал. Пусть твоя житейская тропинка не обходит старого креста,
щоб душа, як дерзкая слезинка, от пороков стала вся чиста. Щастя вдалеке искать не надо. Приходи к нему, и ты найдешь. Здесь оно, совсем с тобою рядом. Во Христе исток его найдешь. Здесь мечты и чаяния людские. Здесь надежда светлая веков. Во Христе, чьи руки дорогие, мир спасли от пагубных оков. Пусть пройдут века, стирая даты, но одно лишь может жизнь сказать. Подвиг, совершенный им когда-то, вечность не сумеет затерять. Об этом подвиге и говорит нам и автор послания евреям, об этом подвиге и говорят апостолы. Вы знаете, они были робки, они были немощны, они были в страхе. И многие из людей пытаются даже критиковать. Ну как Фома не поверил, что Иисус Христос приходил? И говорят, Фома неверующий. Но я хочу сказать, надо немножко глубже просто представить или подумать, что им пришлось пережить за эти несколько дней. Они все были пришельцы, они были все из Галилеи, пришли, и Иерусалим не был их родной город. Кроме того, врагов было весьма много. И, конечно же, большое расчарование постигло этих людей. Если бы они были внимательными словами Иисуса Христа, Он их предупреждал и говорил, 16 глава Иоанна, Он говорит, что вы восплачете и возрыдаете, а мир возрадуется. Вы печальны будете, но печаль ваша в радость будет. Женщина, когда рождает, терпит скорбь, но когда родит младенца, уже не помнит скорби от радости, потому что родился человек в мир. И так увижу я вас опять, и возрадуется сердце ваше, и радости вашей никто не отнимет у вас. Им было нужно и глубокое убеждение. И, братья и сестры, уже в Евангелии Иоанна, евангелист Иоанн говорит нам такие слова. Тот же первый день недели, это 20 глава, 19 стих. Вечером, когда двери дома были, где собрались ученики, были заперты, из опасения от иудеев пришел Иисус и стал посреди и говорит им, «Мир вам!» Сказал это, Он показал им руки и ноги, и ребра свои. Ученики обрадовались, увидев Господа. Иисус же сказал им вторично, «Мир вам! Как послал меня Отец, так и я посылаю вас!» Сказав это, дунул и говорит им, «Примите Духа Святого! Кому просите грехи, тому простятся, на ком оставите, на том останутся». Фома же, один из 12, называемый близнец, не был там тут с ними, когда приходил Иисус. Другие ученики сказали ему, мы видели Господа, но он сказал им, если не увижу на руках его ран от гвоздей, и не вложу перста моего в раны от гвоздей, и не вложу руки моей в ребра его, не поверю. После 8 дней опять были в доме ученики его, и Фома с ними. Пришел Иисус, когда двери были заперты, стал посреди их и сказал, «Мир вам!» Потом говорит Фоме, «Подай перст твой сюда и посмотри руки мои, подай руку твою и вложи в ребра мои, и не будь неверующим, но верующим». Фома сказал ему в ответ, «Господь мой и Бог мой!» Иисус говорит ему, «Ты поверил, потому что увидел меня, блаженны невидевшие и уверовавшие». Много сотворил Иисус пред учениками своими и других чудес, о которых не написано в книге сей. Сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и, веруя, имели жизнь во имя Его. Видите, эти события были многократно прочитаны. И я задумывался все-таки о Фоме. Человек этот был скептик, и, конечно же, пришел к выводу, что надо только увидеть и тогда веровать. Но вот Иисус Христос уже является ему и разрушает всякое его неверие. И говорит, не будь неверующий, но будь верующий. Фома восклицает, Господь мой и Бог мой. Последний стих этой главы говорит нам, сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и, веруя, имели жизнь во имя Его. Здесь речь идет не о временной жизни, здесь речь идет о жизни вечной. И поэтому так важно сегодня иметь веру.
Я прочитав вначале, що ми повинні бути особливо внимательними к слышаному, щоб не отпасть. Щоб наша віра не стала мертвой верою, но чтобы это была животворящая вера, которая будет сопровождать нас даже при нашем приходе, даже при встрече с нашим Господом. Вы знаете, еще чуть выше здесь говорится о том, что пришли женщины и сказали, что Иисуса нет в гробе. И когда они услышали, Петр и Иоанн, они побежали к гробу. Побежали к гробу, и бежал Иоанн, бежал прежде Петра, пришел, увидел пелены лежащие. Потом наклонился в гроб, но не вошел в него. Пришел Петр, зашел в гроб, следом за ним и вошел Иоанн. И он говорит, и он увидел и уверовал. И я задумывался, а что он мог увидеть там, что сразу Иоанн уверовал, что Иисус Христос, их любимый учитель, воскрес. Что могло побудить у них именно эту, у него, по крайней мере, эту живую, настоящую веру? То, что он увидел. Они увидели пелены лежащие. Они увидели плат, который был на голове. Я думаю, что прежде всего ничего другого, но вот пелены и плат, который был на голове, они сохранили ту же форму, которую имело тело. То есть ничего оно не было размотано или сброшено, или что-то подобное. Все оно так и осталось. И это очень сильно впечатлило Иоанна. И он понял, что действительно произошло воскресение. Иисус прошел через все это и живым встал из гроба. Братья и сестры, я сегодня хотел бы спросить каждого из нас, насколько глубока и насколько сильна наша вера. Мы должны веровать независимо ни на что. Вы знаете, есть написано тоже автор послания евреям, говорит о вере, о мужах веры, как они шли. И вот одни испытали большое присутствие Божье в своей жизни. Эти люди были подвержены определенным каким-то испытаниям, и Бог вмешался в их жизнь. Они, как Даниил, сегодня было сказано, как Иов был избавлен от болезней, как другие Сидрах и Месах и Авденаго от огня избавились. И вот эта вера как бы увенчалась, и все увидели, что это действительно не какое-то глубокое предание или какое-то заблуждение. Это есть вера в живого Бога, который избавляет. Но были и другие случаи. Написано, а некоторые из них были подвержены пытке, умирали от острия меча, были презираемы, скитались в мелочах и козьих кожах, терпели недостатки, скорби, озлобления. И написано, те, которых весь мир не был достоин, скитались по пещерам и ущельям земли. И все они, за свидетельствование написано, умерли в вере, не получившие освобождения. То есть не вера в них умирала, когда были обстоятельства, когда перепиливали пилами, когда бросали на арены зверей. Вера в том-то и дело, что она только крепла. И эта вера помогла им войти в жизнь вечную с Господом. Сие же написанное, говорит евангелист Иоанн, очень важно для того, чтобы вы уверовали и, веруя во имя Его, имели жизнь вечную. Апостол Павел имел тоже служение пред Господом. И ему по благодати Божьей пришлось много потрудиться в жизни своей, много претерпеть, много проповедовать, видеть плоды своего труда, когда он видел, как люди возрождаются для Царства Небесного, как становятся церкви, как целые народы обращаются к Господу, призывают Его, признают Его Господом. Но важно то, что он говорит, что время моего отшествия настало. И говорит, что я течение совершил, веру сохранил, а теперь мне готовится венец правды. Братья и сестры, как же важно все-таки нам, чтобы сохранить эту веру, даже тогда, когда мы все у нас хорошо, и сильными, и крепкие, и здоровье при нас, и все у нас благополучно. Но и тогда, когда постигнут нас испытания, когда, может быть, оставит наше здоровье, посетит нас болезнь и труд, когда, может быть, приходит день за днем время, когда мы должны будем в очи встретиться с Господом,
И это будет напоминать нам болезни, трудности, при всем там сохранить эту веру. Это очень важно, вы знаете, братья и сестры. Как-то смотришь на тех людей, у которых именно земной путь им подходит уже очень близко к завершению. И я думаю, как бы дал бы Господь, чтобы наши глаза все-таки светились этим внутренним блеском, когда вера бы двигала нами именно на тот момент, когда мы должны будем встретиться с Господом. Сейчас, когда все у нас хорошо кажется и легко верить, надо просить у Господа, чтобы Он дал нам действительно живую, спасающую веру, которая бы нас побуждала к тому, чтобы любить Господа и молиться Ему, и предавать Ему наши хождения и наши желания, независимо ни от чего. Писание говорит нам, сие написано, чтобы вы веровали, и веруя во имя Его, имели жизнь вечную. Жизнь в Иисусе Христе. Он сказал когда-то такие слова, «Я пришел для того, чтобы имели жизнь и имели с избытком». И сегодня мы стоим пред Господом. Я хотел бы, чтобы наше сердце открылось, и мы могли еще и еще больше желать узнавать Его волю, чтобы эту волю исполнять, чтобы действительно мы могли встречу нашего Господа ожидать как день и миг желанный. И пусть поможет нам в этом Господь. Ему слава. Аминь. Після співу хору буде брат з хору Юра заспіває псалом. А зараз загальним співом давайте встанемо. Святий Бог дав. Oh,
Наповни
втрачай надії, зіркою світи, щоб могли в темряві люди шлях знайти. Через перешкоди з піснею пройти. Ісус вже близько, зустрічать спіши. Ти наша радість, наше ти життя. Тобі єдиним світле майбуття. Ты говоришь, что нету сил бороться. Ты говоришь, нет веры и любви. Когда же милость Божья изольется на жизнь твою и на твои пути? Ты одинок, печален, обессилен. Нет рядом близких, нет твоих родных. Они идут дорогою в погибель, и ты не можешь их остановить. Идти за Богом трудно, не иначе. Терял ты много, меньше находил. Но Он с тобою был в долине плача и чудным образом оттуда выводил. Ты говоришь, так много испытаний. Под силу ли мне вынести свой крест? Но Бог напрасных не дает страданий. И милость Господа над нами — до небес. Он перевяжет раны, Он поможет и выведет тебя из тьмы на свет. Так как Христос любить никто не может. Пока что ночь, но близится рассвет. Придет тебе желаемая помощь, пройдут печали, скорбь и теснота. Господь с тобой. Помочь тебе Он хочет, Ему так дорого твоя душа. Он здесь, Он говорит тебе, не бойся, не унывай и не скорби душой. Не плачь, не огорчайся, не тревожься. В любой беде я рядом, я с тобой. К тебе протянута моя десница. Твоей душе простерты небеса, и пусть другие отвернули лица, но я твой Бог, люблю, люблю тебя. Ну почему ж не можешь ты поверить, запомнить и на сердце написать, что нет такой нужды на белом свете, которую бы я не мог понять. Ты говоришь, ничто не помогает, но сколько-нибудь можешь, верь, проблем неразрешимых не бывает у Господа искупленных детей. О, если бы ты знал, как больно мне видеть, как скорбит твоя душа, ведь я купил тебя ценой крови, и мне, поверь, важна твоя судьба. Кто тебя ранил, тот меня коснулся, а кто помог, в том я живу. Не думай, что ты в вере обманулся, и нет конца
страданию Твоему. Когда Ты плачешь, плачу я с Тобою. Мне тяжело смотреть, как Ты грустишь. Я слышу Твой протест, Твой слезный ропот и все, о чем другим Ты говоришь. Ты все забыл, забыл, как часто падал, как часто ставил сам себя на край, потом взывал ко мне и горько плакал. И разве я тебе не помогал? Так неужели тот, кто спас тебя от смерти, кто сотни раз на твой стремился крик, печаль твою и слезы не заметит и не услышит вопль твоих молитв? Ты говоришь, что позабыт, оставлен, и нет помощника в твоей беде. Но разве я могу стереть с кровавых дланей свою любовь великую к тебе? Хотя ты подчас упрям и непослушен, моя любовь не кончится, поверь. Ты каждый день мне бесконечно нужен и будешь нужен до скончания дней. Ты драгоценен, как зеница ока. Я слишком дорого тебя купил. Послушай слово любящего Бога. Я возлюбил, лишь потерпи, смирись еще немного. Увидишь, я победу совершу, я радость дам тебе взамен тревоги и мир святой дам сердцу твоему. Я пронесу тебя через все страдания, и благодать с небес придет в твой дом. И ты пройдешь сквозь эти испытания и станешь золотом, очищенным огнем. Придет тебе желаемая милость. Не унывай и не тоскуй, душа. И помни через всю жизнь, что твой Спаситель навеки вечно возлюбил тебя. Аминь. Если душа истомится в страданиях и изнеможет мой дух, верю, что в жизни на море скитаний ты самый лучший мой друг. Знаешь ты все, мой земный учитель, видишь невзгоды души. Невзгоды души, все мне как.
друзья изменяют порою, ты говоришь, не грусти. Все благо, яке Господь для нас посилає в нашому житті, і за цю можливість, яку сьогодні для нас Бог дарував бути в домі молитви, скажемо слава Господу. По правді, це велика милість до нас, дітей Його, явлена Богом, що ми можемо сьогодні бути в домі. Я дивлюсь на ці передні скам'яки сьогодні пусті і згадав момент в своєму житті, коли я більше року не мав можливості бути в домі молитви. І коли я прийшов в одне місце, там було декілька людей, і коли я почув спів однієї пісні, щось затрепотіло в моєму серці. Я так собі думаю сьогодні, якби таке було бажання сьогодні всіх нас, сьогодні день буденний, робочий день, він цей дом молитви був би наповнений. Ми знайшли б час, тому що спішили б почути, що скаже Господь. А він сьогодні до нас говорить в цьому служінні. Якщо ми були уважними, то нам сьогодні, брати, як будто би нас навертали на ті події. У ті дні ми могли зайти після воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, як Ісус Христос являвся своїм учням. І я також бажаю зачитати два місця Слова Божого. Перше місце – це також буде говорити про те, коли Ісус Христос вже втретє явився учням після свого воскресіння на березі моря. Читаємо Євангеліє від Івана, 21 розділ, з 15 віршу такі слова. «Когда же они обедали, Иисус говорит Симону Петру, Симон Ионин, любишь ли ты меня больше, нежели они?» Петр говорит ему, «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя?» Иисус говорит ему, «Паси овцев моих». Еще и говорит ему в другой раз, «Симон, Ионин, любишь ли ты меня?» Петр говорит ему, «Так, Господи, ты знаешь, что я люблю тебя?» Иисус говорит ему, «Паси овец моих». Говорит ему в третий раз, «Симон, Ионин, любишь ли ты меня?» Петр опечалился, что в третий раз спросил его, «Любишь ли меня?» И сказал ему, «Господи, ты все знаешь». «Ты знаешь, что я люблю тебя?» Иисус говорит ему, «Паси овец моих». «Истину, истину говорю тебе, когда ты был молод, то припоясывался сам и ходил, куда хотел. А когда состаришься, то прострошь руки твои, и другой припояшет тебя и поведет, куда не хочешь. Сказал же это, давай разуметь, какою смертью Петр прославит Бога». И сказав сие, говорит ему, иди за мною. И друге місце Євангелія Матвія, 4 розділ, 18 вір. Проходя же близ моря Галилейского, он увидел двух братьев, Симона, называемого Петром, и Андрея, брата его, закидывающих сети в море, ибо они были рыболовы. И говорит им, идите за мною, я сделаю вас ловцами человеков. И они, тотчас оставив сети, последовали за ним. Сьогодні ми проспівали такий псалом посеред служіння. «Я хочу за тобою йти, мой спаситель, куда б ти не вьол». Прочитуючи ці місця Слова Божого,
в житті Петра настав такий день, коли Ісус Христос особисто до нього звернувся і сказав: «Петро, іди за мною». Перше і друге місце, яке ми прочитали, я так собі думаю, що, можливо, то навіть на тому самому місці оці дві події відбувалися. Тому що хто був в Ізраїлі, там Петров дім, і там, де зображений Ісус Христос і Петро, коли він звертається до Петра: «Чи ти любиш мене?», то зовсім близьке розстояння. І написано, що ось там, на березі, він їх покликав, і на березі він їх чекав, коли вони ловили рибу, і нічого не зловили. Коли прослідковувати життя Ісуса Христа, коли воно було з учнями, і коли дивитися на Петра, як він йшов за Ісусом Христом, ну то, як в загальному дивитися на всіх учнів, то Петро був перший кругом. І написано, що він залишив все і пішов за Христом. Але коли читаємо Євангелію, ми бачимо, що, напевно, у Петра була така не раз думка, вона приходила до його розуму, і, можливо, він над цим роздумував. Ну що ж, ми залишили все, пішли за Христом. І оця думка його турбувала, я думаю, і одного разу, коли Ісус Христос, до нього підійшов той юнак багатий, і ось в кінці, що Христос сказав: «Трудно багатому війти в Царство Небесне». І потім Петро підійшов з цією думкою до Христа і каже: «Учителю, ми залишили все і пішли за тобою. Що нам з того буде?» Ця думка турбувала Петра: «Що нам з того буде? Ми ж пішли за тобою». І там далі, коли ми читаємо, Ісус Христос каже: «Коли хто залишить все ради імення мого, то він получить 100 разів більше і життя вічне». І одного разу один фарисей підійшов до Ісуса Христа і каже: «Я піду за тобою». А Христос йому дав відповідь і дав зрозуміти, що то значить іти за Христом. Каже: «Лисиці мають нори, пташки небесні мають гнізда, а сину людському нема де прихилити голови». А другий учень там потім каже: «Дозволь мені перше піти і похоронити батька мого». А Ісус Христос йому каже: «Іди за мною, а мертвих остав хоронити мертвецям». В Ізраїлі був такий порадок, такий закон, що коли син, який син хоронить батька, йому належало 2 частини батьківської спадщини. І з цього місця, я думаю, можливо, ще навіть батько ще був живий, але йому ось потрібно було рішення зробити: іти за Христом, і тут хочеться похоронити батька, тут ще хочеться щось мати з того. А Христос каже: «Іди за мною». Брати мої сестри, я б хотів, щоб кожен з нас сьогодні перевірив своє життя, як ми йдемо за нашим Богом. Чи ми ось, коли почули поклик Ісуса Христа: «Іди за мною», чи ми все залишили, чи ми, можливо, так, як той учень: «Перш щось ще зроблю, перш, можливо, допрацюю до пенсії, потім вже буду на 100% служити Богу і виконувати все, що Він говорить і требує від мене». Брати і сестри, якщо Господь покликав, і Він сказав: «Іди за мною», потрібно залишити все. Потрібно оставити і, почувши цей поклик, іти за Господом і виконувати волю Його. До Петра було сказано: «Іди, я зроблю тебе ловцем людей». Я так собі думаю, прослідковуючи життя Ісуса, життя Петра, напевно, він цю другу частину, ну, не так зовсім на 100% взяв до уваги. Цілі – іти за Господом, і що потім буде? Якщо він питав, що мені з того, значить, він не до кінця другу частину усвідомив, яка ціль іти за Господом. Будеш ловити людей. І подивіться, коли ми читаємо, коли Ісуса Христа вели до Каїафи, то там написано, що Петро йшов за Христом здалеку до двора пересвященницького. І каже, зайшов внутрь двора і сів зі служителями, щоб бачити кінець. Здалеку Петро йшов за Христом. Яка це велика опасність іти здалеку за Христом. Подивіться на Петра, якщо коли він почав іти здалеку, він пристав до чужого огня. Він почав там грітися.
Вже тоді Петро йшов здалеку за Христом, коли Петро доказував Ісусу Христу, коли Христос каже, що всі ви розбіжитеся, всі ви залишите мене. А Петро говорить Христу, хоча б всі, я ні. Я готовий на смерть за тебе йти. І ось Петра було на першому, перше слово «я». Я готовий, я на смерть, я піду за тобою, я не залишу, я не оставлю. Петро йшов здалеку за Христом. Небагато часу, 3,5 роки слідування за Ісусом Христом. Можливо, із нас тут сидячих дуже багато людей, які, можливо, вже можна помножити на 10 разів, що ми йдемо за Христом. Але ж як ми йдемо за нашим Господом? Чи ми все залишили і пішли за Христом? Чи, можливо, ми час від часу повертаємося, як та жінка Лотова, і дивимося туди, звідки нас покликав Ісус Христос? Ви подивіться, після воскресіння Ісуса Христа Петро, напевно, зовсім забув про те, що Ісус Христос йому казав і каже до учнів, я йду ловити рибу. А вони кажуть, і ми підемо з тобою. І ось це той момент, який ми читали, проловили цілу ніч, наліво, направо, і нічого не зловили. Не знаю, що тоді думав Петро, але я б на його місці зупинився б і подумав, що таке, що нема благословіння Божого. До ранку ловлять, нема нічого. А хоч би на сніданок, щоб поїсти, тому що втомлені. Хто був і ловив рибу, то знає, як виснажує вода. І бути на озері чи на воді. І ось на ранок Ісус Христос і під час обіду Христос дає питання до Петра. Чи ти мене любиш? Один раз Петро відповідає. Другий раз, можливо, і не зупинився в думці, але на третій раз, коли Христос запитав те ж саме питання, то Петро опечалився, написано. Я думаю, що Петро згадав той момент, коли він також ловив рибу, і Христос сказав, іди за мною, я тебе зроблю ловцем людей. Мабуть, Петро згадав отой спів півня тричі. Мабуть, Петро згадав, що він казав, я готовий на смерть за тебе йти. Хоч і всі розбіжаться, я не відійду від тебе. Мабуть, це все Петро згадав. І він каже, на третій раз дає таку відповідь, Господи, ти все знаєш. Я б оці питання поставив би отак, Симоне Йонин, чи ти йдеш за мною? Один раз, другий раз, третій раз. І ось ця відповідь була б такою ж самою у Петра. Господи, ти все знаєш. Ти знаєш, як я йду за тобою. Брати мої сестри, я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні провірив, розуміючи, що Бог знає, як ви, як кожен із нас, ідемо за нашим Господом від того моменту, коли Ісус Христос покликав нас. Можливо, з нами щось трапилось подібно, як з Петром, що ми повернулися до того, звідки нас покликав Ісус, до того самого ремесла, і ось нас невдачі якісь трапляються. Ми бачимо, що ми ось робимо, ми стараємося, ми прикладаємо зусилля, а нас нічого не виходить. Брати і сестри, не вийде. Якщо звідти нас покликав Ісус, і Він хоче нас направити, щоб ми виконували Його волю, а ми вертаємося назад, не вийде. До самого ранку учні Петро зіме томився на воді і нічого не зловив. Брати мої сестри, останні слова Ісуса Христа до Петра. І в цьому випадку при цій бесіді «Іди за мною». І коли ми далі слідкуємо дії святих апостолів, коли ми дивимося на Петра, Петро по правді пішов з Господом. Перша проповідь Петра, і 3000 чоловік у той небес спасіння війшло. Тоді в ту сітку 153 риби не попало, і вони від того сказали, то це ж Господь. І ось ми бачимо, коли апостол Петро
повністю пішов за Ісусом Христом, повністю своє серце, свій розум, свої уста, свого язика віддав в руки Господні, в розпорядження Боже. Друга проповідь, 5 тисяч чоловік у небо спасіння попадає. Я тебе зроблю ловцем людей. Петро, йди за мною. Петро, повністю остав все, залиш, іди за Господом, і будеш мати благословення, будеш бачити своїми очами, як Бог діє. Коли буде тебе питати, якою силою ви це робите, а ти скажеш, це ім'ям Ісуса Христа. Іди за Господом. Дорогі мої брати і сестри, можливо, з нами щось подібне трапляється в нашому житті, чи трапилося у даний час, що ми оставили, що ми залишили той поклик Ісуса Христа, на який ми звернули в той момент увагу, з самого початку ми оставили. Ми не йдемо за нашим Богом. Брати і сестри, сьогодні я б хотів би, щоб до тебе і до мене прозвучав знову повторний голос на тому ж самому місці, можливо, в домі молитві, не на цьому, а можливо, там на Україні ти чув цей голос. Іди за Господом. Сьогодні прислухайся до цього голосу. Ісус каже, іди за мною. Іди за мною по вузькій стежині, кінець якої Боже царство в небесах. Брати і сестри, варто йти за нашим Богом. Варто, як ми співаємо, смиратись. Варто боротись. Варто за це життя все віддати. Нехай Господь допоможе нам дальніше наше життя іти за нашим Богом. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми будемо приходити до закінчення нашого зібрання. Час пройшов. Ми будемо дякувати Господа за Його Слово, яке сьогодні Він послано. І коли дивлюся на всіх вас, і отак, як-то так, в такому спокої, в ожиданні, і згадується завжди в таких моментах мені один із псалмів, який я пам'ятаю з дитинства, який співається «Тихо і мирно в Божім собранні». Царствует мир, любов. Что же ты медлишь, греховный странник? Приди на Божий зов. О, дорогі браті і сестри, як приятно, коли голос Святого Духа кличе до нас, прийди. І сьогодні ми багато маємо відповідей і утішень від Святого Духа, тому що Він заботиться за нами. Дорогі мої, і Слово Боже, і продовження, як брат говорив тільки що переді мною, Бог кличе нас іти за Ним, не частично віддати Йому своє серце, не частично служити Йому, але цілком віддати Йому, щоб Він керував нашим серцем і жив у ньому. І написав у ньому свій закон, своє слово совершенне. І так приємно, і так свободно тоді іти за нашим Господом. Ми будемо приходити до молитви. Я зачитаю лише два вірші, і хочу разом з вами дещо нагадати із того, що було сказано Духом Святим у недільний день. Я розумію, що багато хто розсуждає, воно трошки стривожило деякі серця, але я навіть десь був, записав тільки те необхідне для нас, совєти Божі, що совєтує нам Господь, які совєти нам дає. Тому що саме, і розумію, що це саме головне, саме основне те, які совєти Бог нам дає. Що нам чинити у такі моменти, у такі время. Читається Євангеліє від Івана, 14 розділ, 26 і 27 вірш. «Утєшель же Дух Святой, котору пошлет Отець во ім'я Моє, научит вас всему і напомнит вам все, що я говорил вам. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам, да не смущается сердце ваше и да не устрашается». Я розумію, що це слово і останні слова, які говоряться у цьому вірші,
мають заспокоїти нас не в дні, не тільки в дні благополуччя, які ми маємо, спокійні дні. Бог продовжує мир над нами, як я часом говорю, і небо мирне над нами, і ще твердо стоїть земля. Але не знаємо, що трапитись може завтра, але Дух Святий сповіщає про те, що має бути якесь потрясіння. І щось ворог замислив, але нам даний совіт Божий. І щоб ми маємо діяти по тому. Тому що я прочитав, як Господь сказав, що коли Він пішле Дух Святий, то Він вам скаже, Він нам скаже і майбутнє. Він нагадає вам те, що я говорив вам. І ви знаєте, коли я дивлюсь на ті навіть совєти, які дані Господом, вони всі згідно Слову Божому. Дорогі мої, і оцей мир, який дарував нам Господь, якщо він є у наших серцях, і він нічим не порушений, наше серце, наш дух, ми не розділені з Богом. Наш гріх не розділив, тому що життя святе, чисте перед Богом, і тому повна довіра Господу. І тоді, знаєте, мир Божий наповняє серця наші і в дні благополуччя, і в дні іспитання. І там було навіть сказано, що Господь іспитає церкву свою перед тим, як взяти. Дорогі мої, і тому, якщо це згідно Слово Боже говорить, і нам послана Божа благодать, і через благодать Господню, через милість Божу, послано нам Слово від Святого Духа, то давайте будемо пильнувати і ісполняти, і діяти по тому, як дає совіти наш Господь Бог. Якось недавно хтось в нашому зібранні читав оцей вірш із 10-го псалму, «Когда разрушені основання, що зробить праведник». Недавно, здається, читалося цей вірш, і там нижче, прямо, це третій вірш, а четвертий вірш, здається, дає нам майже повну відповідь для нас. Що зробить праведник? Що праведник робить у це время, коли, здається, розрушено все для життя і нема в роді далі існування? Дорогі мої, хай Господь благословить, дасть зрозуміти нам. Написано так: Господь во святом храмі своєму, Господь престол його на небесах, очі його зрят, вежди його іспитують синів чоловічих. Дорогі мої, і якщо наш Господь, і він в нас, і ми твердо знаємо, що Господь непоколебим, твердий, Господь сущий во віки віков. Дорогі мої брати і сестри, і нам є на що надіятися, нам є на що положити наше основання на нашого Господа Ісуса Христа, котрий во святом храмі своєму на висоті. І очі зрять його, і вежди його іспитують синів чоловічих, браті і сестри. І тому, якщо Господь іспитує, але ж він во святом храмі, і він в моєму серці, тому що він є Господь, який казав, вселюсь і буду жити, дорогі мої. І якщо живе в наш Господь, то нас нічого не тривожить. Ми очікуємо то, що Господь пошле. І якщо він хоче іспитати, то каже Іов, іспитай мене, і я вийду як золото, алілуя, огнем очищеної. Хай будуть іспитання, хай пройде все. Одно це Господь робить во благо душі моєї, щоб переплавити, щоб очистити, щоб всяку примість оставити, як було говорено, оставити все, але йти за Христом. Христос – моя цель, спасіння вічне – от моя цель, дорогі мої брати і сестри. А що Він посилає нам в житті нашому, і співали псалом, і люблю я все то, що Господь посилає нам, що встрічаю на життєвому путі, і люблю все, що встрічаю, дорогі мої брати і сестри. Чому? А тому, що моє життя в Христі Ісусі, а тому, що Христос мені, хіба Він забуде мене? Не забуде, дорогі мої брати і сестри. І тому хай Господня благодать укріпить Господь во святом храмі своєму, Господь престол його на небесах, очі його зрять, вежди його
испытывать сынов человеческих. И все равно наше основание – это Христос. Хай разрушится будет все, хай не станет ничего. Как Вакума говорит, и рогату скота обстояла, и нива не вродила, и ничего не стало. Дорогие мои, это непросто. Братья и сестры, это не так просто, дорогие мои братья и сестры. А тому, когда мы с Богом, коли ми переживаємо ту чудну благодать, коли сила Святого Духа наповняє серце і общення з небом, і радость всемогущого Бога, радость вічна наповняє наше серце, браті і сестри, тільки в такому випаді ми можемо сказати, я должен бути спокоєн. О, Господи, поможи нам! І я розумію, що це нас, якби... підштовхує нас на те, щоб нас зблизити з Господом, бути в общенні з Ним постійно. Я було сказано, що ці потрясіння, які мають бути, які ворог що-то замислив і проти народу Божого. Там було говорено за те, щоб хранили свою ста, тому що безпечності свої, каже, говорять і то, і другое. І можете бути уловлені словами у своїх. Хай збереже Господь, пильнуймо на своїми устами, пильнуймо на своїми дійствами, і Совєте Боже таки говорить, щоб були у нас були молитви і моління в плачі і риданні. Як написано, смех ваш, да обратиться в плач, радость, печаль, дорогі мої брати і сестри, каже, смиритесь пред Господом і вознесет вас. Ось, по Слову Божому, це совєти Святого Духа сьогодні для нас. Хай Господь благословить прийняти і сповняти. В нас не часто бувають, молитви і то ослабіли, а моління, а в риданні, Господи Боже помилуй. І знаєте, приходить мені думка, ота, яка часом трапляється на землі, що бувають землетруси, а потім хвиля йде, яка змітає з дороги усе. Дорогі мої брати і сестри, що б робили ми тоді? Щоб, звичайно, у цей благополучний день, у благополучні дні мира і спокою нам прекрасно, хорошо і свободно. Але не завжди так буде. І представте собі той момент, іде хвиля, ви, дітки, з вами, що робити, куди дітися? Де відкрито вікно, дорогі мої брати і сестри? І якщо ми знаємо дорогу, якщо в нас Господь, то ми знаємо дорогу до неба. Амінь. І Господь знає, як зберегти своїх. Чуєте, як зберегти і благословити, і дати поміч, і накормити, і напоїти. Амінь. Галілуя. Тому що Господь заботиться за іскуплених кров'ю своєю. І тоді, я думаю, що ми вже може пізно молитися, ридати, плакати, ожидати те, що вже ми маємо отримати. Але поки дні спокою, поки дні благополуччя, браті і сестри, давайте будемо кликати до нього. Це нас зблизить з Богом. Це буде нам на добро. Нам і нашим дітям, і внукам нашим. Благословення Господнє ляже на них. Алілуя. Коли ми будемо в пості, в молитві, і в плачі, і в риданні. Хай Господь благословить. Борствуйте в слові. Так було совет таки даний. Щоб борствували, піднували, про що я вже нагадував, щоб не говорили що-небудь, знаєте, і на владу, або ж і так далі. Біймося, будьмо дітьми Господніми, желая міра і благословення. Хай Господь допоможе. Проводі дні свято і чисто. Дорогі мої брати і сестри, і Слово Боже нас закликає до того, щоб ми жили свято, чисто, в непорочності, хранили життя свою. Хай Господь допоможе нам. Ділай запас для душі своєї. Кормісь от моєго стола благодаті. Дорогі мої брати і сестри, ось що важливо, теж важливо. Кормісь, запасайся на день осади. Бо там було так, якби сказано про те, що Господь спитає і не буде на всякий час отака проповідь, буде брат стояти за кафедрою, буде псалом співатися, може це прекратитися. І в будь-який момент, і ми не знаємо цього, що будеш робити во время того, але знаєте, чадо Боже,
І діти Божі, вони посаджені, як у потоку вод, які пустили корні в закон Господнь, в благодать сили Святого Духа. Вони напояються, вони кормляться пищею Слова Божого, і там є жизнь, алілуя, і там напояється душа, і вона во время голода, вони ситі, тому що в них істочник – це Христос. Алілуя. І Дух Святий, який навчає і вразумляє во всяке время, стремімся до того. Кормісь от моєго стола благодаті. І сказано, не ході в лахмотях міра сього, от я предлагаю одежди мої, браття і сестри. Звичайно, Бог предлагає свою одежу, і не в брачної одежі туди не попадеш. Дорогі мої, і тому це понімаю, що це слово, яке говориться за одежу, одежа наша, як праведність наша, як запачкана одежа, написано. Дорогі мої брати і сестри, але Господь прийняв нас, і ми сьогодні святкуємо, ми згадуємо ті моменти воскресіння Сина Божого, і не забуде пролиту кров для освящення, для того, щоб приготовити душу свою і бути одягнути в праведність Сина Божого. Алілуя! Хай Господь благословить нас і укріпить благодаттю і наповняє нас Дух Святий. І якщо ми будемо довірятися Святому Духу і будемо виконувати те, що Дух Святий советує, ми окажемося в числі мудрих, браті і сестри, і тому поспішимо. А хто не хоче? Я думаю, що всі бажають того, щоб бути в числі мудрих і благорозумних, які наповнили і сосуди свої маслом. Хай Господь укріпить і благословить, якщо будемо ісполняти, якщо будемо довірятися Господу, якщо будемо вопрошати Господа, то Господь дарує нам совєти свої і не скриє, і відкриє нам тайну, тому що з нами є Дух Святий. Алілуя! Хвала Йому! Браті і сестри, тому в повній надіжді на Господа полагає основання на Слово Боже, яке ми читаємо, яким ми підкріпляємо душу свою і утішаємося ним. Христос да підкріпить наші серця. Будемо приходити до молитви. Я зачитаю нужди, які поступили сюди. Можливо, ще хтось у вас є, у когось із вас. І будемо іти до Господа. Дорогі мої, давайте в молитві перебувати. Давайте в молитві шукати Господа, браття і сестри, щоб знайти, щоб відчувати Його рядом, щоб, ну, як якось я говорив із хрещаємо і нагадував про те, що якщо ми друга маємо, то в нас завжди є мова, в нас є про що говорити. Навіть чи по телефону, чи що, подивись, говорив, вже півгодини пройшло. І здається, прекрасні речі говорили. Прекрасні, ну, щось із Слова Божого, бесіда проходить. І знаєте, ну так швидко время проходить, і прекрасно, і остається таке приємне впечатлення. І гляну, півгодини пройшло. Дорогі мої брати і сестри, наш лучший друг – це Ісус Христос. Алілуя! Він дає нам спасіння, Він дає нам життя вічну, Він дав нам, і якщо ми прийняли. Хіба нема з ним нам про що говорити з ним, про що бесідувати з ним, і присутствием Його наслаждатися, Ава Отче. О, Дух Святий, вразуми нас, поверни нас на висоти Твої возведи, даби церква Твоя була сповнена Святого Духа і силою Божою, і Духом Святим водіма. Хай Господь благословить. Читаю записочки. Брати та сестри, подякуйте разом з нами за благополучне народження нашого синочка Едік та Світлана Гудь. Слава Господу, хай Бог благословить і цього синочка, і маму, яка хай укріпить здоров'я, хай благословення Боже рождаються, браті і сестри, дні возвіща Господь, і не забуде Господь, алілуя! Як важно, браті і сестри, ось народилось дитятко, дорогі мої. Як важно поручити його і віддати просто в святі руки Божії. І успокоїться. Мир мой даю вам, браті і сестри. І цей мир хай би прийнятий нами. Брати та сестри, прошу помоліться за мене. У мене сильно болить вухо. Хочу, щоб Бог уздоровив віру в молитву церкви, брат Микола. Брат Микола, я не знаю, якщо ви тут є навіть, у цьому собранні,
Давайте так практикувати це. Виходьте, будемо молитися. Є сила Святого Духа, яка є Господь, який ісцеляючий. Хай Господь поможе. Дорогі брати та сестри, прошу помоліться за мого внука. Він дуже захворів. Віримо в силу молитви рідні. Дорогі друзі, помоліться за нашу дочку. Вона має велику нужду перед Господом. Хай Господь вступиться за та вийде їй на поміч. Батьки просять. Друга церква, помоліться за нашу Вітю. Він не має бажання ходити в зібрання. Сестра Женя. Прошу помоліться за покаяння чоловіка, синів. Тут хтось написав, я не знаю хто, але написали, тут дві нужди. Перша з них. Дорога церква, просим помоліться за Васю Рубашку. У нього в шейному відділі защемляється нерв, сильні болі. Просим помоліться. Просим милості від Господа. Є ще одна нужда. У Валі Трофімчук рак, сильні болі. Просим, щоб Господь явив милость, исцелил сестричку и снял эти сильные боли, брат, в Господе. За рубашку Василя, звичайно, в нього він уже дві ночі не спить. Но защемився нерв. І оце в плече і рука сильні болі. Переживає, ну, нема ні хвилини зупинку. Просив помолитися, да. І сестра Саня Манчик, вона дякує Господу за прожиті дні, за Боже благословіння, яке дарував Господь, за здоров'я. І просить, щоб надалі благословили, і хай Дух Святий укріпить і продовжить дні житті, скільки Господь назначив. Можливо, ще хтось має нужду. Просимо. Брати, сестри, я прошу помолитися за нашого Ваню. Він виїжджає вже назад, місіння всіх поїздки, щоб Бог устроїв благословити здоров'я. Помолимо. Якщо більш немає, браття і сестри, ми йдемо до Господа. Ми йдемо до Господа в молитві. Ми йдемо. І тому прошу, давайте з усією серйозністю на коліна і до Господа. Хай Господь благословить. Боже, святий і праведний, алілуя, слава тобі, честь тобі, хвала тобі, Ісус, за дар благодаті, любви твоєї, міра твого, утішення святий, шабарабар, барагройзецька мене, барагройзецька мене, проміне руна на главу. Я благодарю тебе, я славлю тебе, Отець Небесний, за дар благодаті, за любов твою, Господь, за милость твою, благословення твою, не останься, Христос, но яви твою сильну руку, благодаті, Духа Святого, аби познавати Боги твої, аби познавати волю твою. Аллилуйя, рамене вербелеглойдес, кримене удар скрайдес, рамене вербелеглойдес, аллилуйя, слава, слава, слава тобі, кримене вербелеглойдес, камен, аллилуйя, рамене гройдес, кримене вербелеглойдес, кимен, аллилуйя, ти любящий нас, хранящий завети твої, з народом святим, рамене вербелеглойдес, тому що ти ось святим, Господь, ти дар удар благодаті, милость твою послав, кримене вербелеглойдес, кримене вербелеглойдес, крамара вербелеглойдес, крамара вербелеглойдес, кримене вербелеглойдес, кримене вербелеглойдес, кримене вербелеглойдес, кримене вербелеглойдес, амен, краманда, скрибет, гротес, крамара вербелеглойдес, арбене вербелеглойдес, кримене бурас, крамара вербелеглойдес, Господи, захисти нас, крамара вербелеглойдес, захисти нас, крамара вербелеглойдес, кемен, арбене вербелес, крамине, скибет, крамара вербелеглойдес, арбене вербелеглойдес, крамине, руда, крамара вербелеглойдес, аллилуйя, рамене вес, крамене вербелеглойдес, аллилуйя, рамине, крамара вербелеглойдес, краманта, крамара вербелеглойдес, крамене вербелеглойдес, Господи, сила наша, рамана клауда, рамана вербелеглойдес, крамене вербелеглойдес, рамене вербелеглойдес, рамана вербелеглойдес,
Алілуя, слава, слава, слава тобі, Господь. Ти наш Бог, Рамана Граудес, перед котрим преклоняємося, Рамана Граудес, котрим возносимо хвалу, алілуя, алілуя, бо душа наша желає общення з тобою, Рамана Граудес, ібо ту радость душе, ето мир, Рамана Граудес, наповняючий душу і радость утішення, алілуя, слава, слава, слава тобі, Христос, Господь, слава, ібо ти достоїн. Амен. Ава отче, рамене гейзе скімін. Господі, я благодарю тебе. Я славлю, браття, то коли Господь, я благодарен тобі, я прославляю тебе, єдиного царя Господа, за дар благодаті твої, за любов твою, за милості мир, Господі, Боже мой, Господі, чим і як ми можемо прославити тебе, як ти достоїн хвали, о Боже, скільки ти вчинив для нас, Христос, від ти за нас страдав, від ти за нас проливав святую кров, Господь, ібо ти бачив нас у цьому вже 21-му столітті, Господь. Господь, Боже, слава, бо твій голос не змовкав над землею, і він прозвучав аж до цього часу, бо день спасіння ще продовжується, Раманаудас, і ти продовжуєш його раді нас, амінь, щоб ми прийшли в совершенство, Раманаудас, і в повне общення з тобою, даби мір, мір твой наповняв внутрішність нашу, і радость спасіння, і уста да восхвалять тебе, Раманаудас, сущого во віки віков. Алілуя! Алілуя! Слава тобі, Христос! Нам чудне общення з тобою, Господь! І радосно, алілуя, раба скременейдес! Господи Боже, як чудна благодать твоя, як близька милость твоя, Боже мой! Ти простираєш руки твої, Господь! Ти говориш словом твоїм і увіщеваєш нас Духом Святим! Алілуя! Рамене скемен! Я благодарю тебе, я славлю тебе, Господь, за цей вечір, за слово твоє, Боже, за це чудне общення. Хвала тобі, Христос. Боже, я дякую тобі, Господь, за те, що взвіщає нам Дух Святий. Боже, слава тобі, ти не оставляєш нас. І я благодарю тебе за ті совєти, які ти даруєш для нас. А тепер дай нам сили і милость твою ісполняти. І ти, так як совєтуєш ти, Христос, і як совєтує нам слово твоє, Боже мой, прибувати в молитві, в моленнях, Боже мой, Боже, благослови нас, пильнувати на путях своїх, Боже, хранити наші уста, наші очі, наш слух, Боже, берегти і в свято ходити перед тобою, Боже, поможи нам, Христос, Господь, для того ми сходимося перед слово твоє і вчимося, Боже, ава отче, а ти зливай твою благодать, крамана, на слово Твоє, яке ми прийняли у своє серце, Боже мій, щоб та благодать розшагала наше серце. І влага, алілуя, Боже мій, щоб возростали плоди для слави Твоєї, Боже. Дякуємо Тобі і просимо, дай сили і милість Твою, Господь, іти за Тобою чистим серце хранити. Ось перед нами я піднімаю ці записочки, Боже, і брат заявляв за сина. Господи, ти знаєш кожного, ти бачиш, як вони писалися. Боже, я дякую тобі, Христос, що ти все знаєш, ібо око твоє зріть во всю вселенную. Алілуя! Боже, хвала тобі! Слава тобі, Христос! Вони не напрасно прийшли сюди, Боже. І я благодарю тебе за відповіді твої, Рамана Глаудес. Алілуя! Слава тобі, Христос, Господь! Ібо ще не було
Версії слов, а ти знаєш совершенно. Господи, ми віримо Слову Твоєму, Господь Ісус, просящий получає. Алілуя. І ми просимо церкву, Твоя просить, благослови. Яви милость Твою, Боже мой, над цими хворобами, які ось тут були, я прочитував, є, Господи, когось рак. Господи, яви милость і удали болі. Боже, о Господи, Ти пройшов цю дорогу, Ти знаєш і болі, і страждання. Ісус, яви Твою милість, Ава Отче, Боже мой, і збави тих болі. Вася Рубашка, не остав його, Боже мой, не яви з небес Твою благодать. Алілуя, Господи, і косниця, і зніми ці болі. Амінь. Господи, уздоров, Боже, хворих, уздоров хворих, Христос, раді ім'я Твого, Боже мой, не оставляй, но хранитель і благословення Ти, Боже мій. Ти знаєш тих, які не знають Тебе, і просять за них, Господи Боже, яви Твою милость, Боже, за над батьком, над дітьми, Господи, яви Твоє милосердя, поклич, поки день не закінчився, Господи, зупини їх на тих дорогах, Ава Отче, і яви, даби вони зрозуміли, що немає іншого путі, як Ти, Христос, Господь, Ти благослови і дай помощ. Ісусе, почуй ці молитви, яви милость Твою, благослови сестру Сяню, не остав її, Боже мой, но укріпляє здоров'я її, наповнює серце радостю, Ава Отче, спасіння житті вічної. Алілуя, доручитись Тобі, укріпи віру, де вона була жива і дійствуюча в силі Твоїй. Благослови наші собрання, благословенням неба, Господь, благослови, як даруєш дожити в п'ятницю, це пісня, молитва, благослови Твій народ, Боже, і Ти в участі є, алілуя, Господи, благослови нас, ми хочемо, щоб Ти підняв нас на висоти Твої, алілуя, благословення Твоє, хай во всьому буде з нами, благослови, коли розійдемося, цю предстоящу ніч, храни в дорозі, мир і покой, да царствує среди Твоє народа, Твоя святая, чистая любов. Во ім'я Ісуса Тобі хвала і честь, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.